Олімпійські сили ще заповнюють атлети з усього світу. Чи не найбільше уваги до спортсменів з Північної Кореї? Зокрема, світова преса активно обговорює форму корейських олімпійців. Вважає її занадто примітивною та старомодною. Водночас захоплюється фактом можливого примирення двох країн. Раніше команди Північної та Південної Корей погодилися спільно вийти на церемонію відкриття Олімпіади. А жіночу збірну з хокею взагалі сформували з представниць обох країн. На Олімпійські ігри Пхеньян відрядив 22 атлети і вдвічі більше чиновників.